Вітаю, друзі, в ефірі MC Тиса, молодіжна служба інформації, та я Тетяна Пуйко. Сьогодні ми навмисно відозмінили формат нашої програми, адже не ми запрошували гостей, а гості запросили нас. Сьогодні герої MC – ужгородські факіри, які люб'язно запросили нас на своє тренування. Отже, ми побачимо, як твориться справжній театр вогню. Отож, гайда знайомитись! Христина, Альона, Олександра та Вікі – засновники і активні учасники Ужгородського театру вогню «Саламандр», який талановиті ентузіасти створили на початку року. Ось тут, неподалік Палацу дітей та юнацтва, факіри розгорнули свій тренувальний табір. Досконалюють свою майстерність щодня, зазвичай опісля роботи. Наразі «Саламандр» нараховує усього 5 учасників. Театру вогню зайнялися ми з початку нового року. Тобто вже була ідея з назвою, з логотипом, це все розроблялося, очікувалося. По суті, як театр вогню заявили себе от місяць. Перший виступ це був в рамках Parabola Fest в аудіовізуальному шоу Secret World of Music з друзями, якби так. В принципі, вони готувалися там рік до цього шоу. От тоді ми перший раз рекомендували себе як театр вогню «Саламандр», і от другий такий масовий виступ це був «Студентська республіка» 2011 року. Режисурою театральних номерів займається Христя. Решту зобов'язань – пошук музики чи створення костюмів, до прикладу – факіри виконують разом. До лав пекельного театру однодумців приймають охоче. Головне, за словами учасників, аби новачки дотримувалися правил безпеки і дійсно хотіли опанувати це ремесло. Ми раді всіх вітати у нашому театрі, хай люди приходять, пробують, кому піде, кому сподобається, кого буде виходити, ми тільки за. Тобто розширяти кількість учасників – це тільки за, причому, думаю, ніхто не буде проти. От. Просто якби є певні правила, в яких треба ті ж тренування, там, допомога, спільні зусилля, вони мають бути завжди. Підкорювати вогонь Олександра взялася не одразу. Факіри з Молдови на Одеському фесті, знайомство з Христею, довготривалі роздуми і проби таки наштовхнули дівчину ризикнути і податися у вогняну стихію. Ту
Ту мить, коли вперше взяла до рук вогонь, пам'ятає і досі. Я зрозуміла, що я повністю готова, у мене не тряслись ні руки, ні ноги. Я була настільки переповнена цим щастям, що от цей вогонь, мені дають його в руки, я нарешті зможу спробувати. У мене просто калатало серце. Це так, як виплеск адреналіну. Сплеск адреналіну не зменшився Олександрі після 2 місяців тренувань. Адже вогонь, за словами дівчини, це своєрідна магія, яку ти створюєш власноруч. Коли ви чуєте, як він шумить, це обов'язково треба людині один раз хоча б спробувати відчути цей звук, який дає вогонь. Бо так люди, в принципі, коли бачиш, як вони виступають, цього не відчувається. Просто бачиш ось таку загальну картинку. Але коли ти маєш змогу взяти це в руки і зрозуміти, що ти рухаєш, і воно так шумить, і це просто треба один раз спробувати, і ви все зрозумієте. Першим зрозуміти філософію вогню вдалося аборигенам племені маорі, яких вважають першовідкривачами вогняних забавок. Обертаючи камінчик, попередньо обмотаний тканиною і прив'язаний до короткої мотузки, прототип сучасного пої, тогочасні мешканці Новозеландії вірили в його магічну силу. Чоловіки використовували цей інструмент для розвитку фізичної сили та вправності, жінки ж – для розваг. Згодом пекельну забавку в новозеландських аборигенів перейняли австралійські циркачі. Відтак у 60-70-х роках 20-го століття у Західній Європі та Америці місцевий люд розважали вже фаєр-шоу – танцями з вогнем. Реквізитів, необхідних для створення фаєр-шоу, чимало. Вогняний візнерунок напряму залежить від параметрів інструментів, які факіри використовують під час виступів. Артисти Ужгородського театру вогню свої реквізити створюють власноруч. Розкажу трошки про інструмент, який ми використовуємо. Перший, найпростіший, можливо так сказати, це пої. По суті, це ланцюжок, на якому прикріплений фітіль, який замочується в керосині, горить, і він кріпиться на 2 пальці з допомогою таких от петелюк. От, береться на кожну руку, і пізніше тоді покажу, що з ним можна робити. Подібний до нього є снейки від змійки, їх називають по-українськи, скажімо так. Це, по суті, ті самі пої, лише в них не фітіль не маленький, квадратний, а він більш довгий, і ми отримуємо більш цікавіші візерунки, тому що в нас такі площини малюються вогнем. Також ми використовуємо у всіх виступах такі от факела, такі трошки інакші. Вони використовуються для видування полум'я, тобто коли ти набираєш в ротову порожнину керосин і розбризкуєш його на цей факел, виходить як великий клубок вогня, який здіймається в небо. Тобто там теж різні, як називають, плівки, там як затяжні, короткі і різні. Про став вже говорили. І от у нас є такі віяла. Вони в нас вже в робочому стані такі трошки погнуті. Це перший варіант, який ми виготовили самі. Тобто, по суті, ти їх тримаєш на руці, ти їх можеш тримати ось так, ти їх можеш прокручувати, міняти напрямки. В залежності від візерунки, тобто їх вони можуть один за одним, ніби змійками. Тобто, коли ми тримаємо два,
у нас виходить от якби площина, яка, да, тобто ми можемо їх міняти узори, навіть деякі такі прості елементи, які дуже ефектно з вогнем дивляться. От. Ну, в принципі, всі ці інструменти є досить важкими технічними, ну, там я не рахую от факел, тобто з ним просто можна вийти навіть потанцювати, а от ці всі інструменти, вони технічні, тобто треба займатися, вивчати елементи, закручувати руки, розтяжки, тобто ті елементи, які ти робиш на тренуванні більш спокійно, ти на виступі їх робиш більш енергійно, щоб це дивилося, і зранку встаєш, оце все тягне, одягати, знімати майку неможливо практично взагалі. Цей інструмент називається став або fire став, в переводі з англійського як шест, вогняний шест. Ну, конструкція досить проста, якби може бути металічна, може бути дерев'яна основа. Головне, удобна ручка, удобна рукоятка. Досить велика, да, це сам зробив, і фітілі. Фітілі з азбестового шнура. Перед виступом вони просикаються керосином. Ну і хвилин 5-6 вони горять. Ось так, без зайвої сором'язливості, розповідає Вікі про свій інструмент, який змайстрував самотужки. Каже, це заняття не з дешевих. На свій став, до прикладу, Акір-аматор витратив близько 300 гривень. Однак результат того вартий. Реквізит збалансований, зручний, а відтак і виступ буде вдалим. От. Оце центр його, от він так має, от, бачите. Триматися. Да, він, це, якщо він буде у мене так, то він при обертах у мене буде десь куди-то улітати в сторону, або ще щось. Я вважаю краще, щоб людина, яка користується цим, зробила сама, тому що вона зробить під себе. Я допустимо, зробив так, як мені удобно. Можливо, якщо б я купив, він би не був такий, як мені треба. Або тяжкіший, або довший, або товщий. Неудобно, там в руці всі ж там різні параметри фізичні, да, мають. Тобто кожен має, там воно має підріз там робитися, от, допустимо. От, це якби оптимально. Ну, можна менше, можна більше. Тобто по-разному, мені удобно так. Основний хват. Завжди якби ці пальці ми зажимаємо, не зажимаємо їх аж так, тому що коли ми вивертаємо руку, ці пальці допомагають якби збільшити розворот. Найпростіший елемент, який є, це трьохбітка. Як вона робить? Тут кожною рукою ми робимо от такий рух. Справа-зліва, справа-зліва. От. А тепер оцей самий елемент ми робимо, але в різнобій. Тобто ми крутимо, от, допустимо, перша рука у нас іде права. Праву руку ми заводимо під ліву, а ліву над нею. Праву під нею, ліву зверху. Зверху. Так само другою, от можеш в ту же сторону, от як от дві, допустимо, одночасно.
розкрути їх повільно, одну наверх, право, а потім їх міняєш місцями. Тримаєш так, закрути їх один раз, щоб вони були коротші ніби. О, да. Так, і злови їх пальцями. І перед собою прямо просто починаєш їх крутити від себе. Розганяй, просто як в тебе виходить, або до себе, в одну сторону. Тоді ми беремо наш інструмент і просто його опускаємо у майонезне відро з керосіном. От нас, по суті, тримаємо до того часу, поки нас не перестануть ці от бульбашки винирювати. Поки не все повітря звідти не вийде і фітіль повністю не буде замочений. Один готовий. Які ці засоби безпеки потрібно дотримуватися? Під час замочування, в принципі, просто не кидатися вогнем поруч з керосином. А що стосується самого виступу, перш за все, одяг з несинтетичних матеріалів. Тому що в будь-якому випадку, особливо під час виступу, ти черкаєш себе. От навіть у мене тут твої ноги вже в копоті, ти залишаються сліди на тілі. Ну, це не опіки, це просто як бруд. От, ну і, звичайно, що з бойовим інструментом ми не робимо ті елементи, в яких не впевнені поки що. Тобто все відробляється на сухому інструменті. Ну і під час виступу, в принципі, стараємося завжди, щоб поруч була людина з мокрою, замоченою ганчіркою, в випадку чого, тому що буває всяке. Ну, в принципі, у нас ніяких казусів на виступах ще не було. На тренуваннях буває всяке. Якби ми, в принципі, знаємо, на що ми йдемо, а на виступах ще поки що все було спокійно. От потім цей інструмент обов'язково треба стряхнути, щоб рештки керосину злилися, тому що він буде бризкати і от саме, да. Ну, по суті, тепер його можна підпалювати, коли він мокрий, але не стікає з нього. То він не буде бризгатися, тому що коли почати швидко крутити от з щойно витягнутими з керосину, вони просто бризгаються палаючими капельками по сторонах. Як засвідчила практика, одного розуміння мало. Для повноцінного результату необхідна щоденна праця та наполегливість. Адже якщо ти хочеш отримати те, чого раніше не мав, розпочни робити те, чого раніше ніколи не робив. We'll be right back.
Музика.